І насамперед про ситуацію на передовій. Близько 5 000 обстрілів здійснили російські окупанти вздовж лінії фронту. Тривають важкі бої. Детальніше про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Гуцуляк. Пане Дмитре, вітаю. Яка нині ситуація на фронті та що вам відомо про роботу наших сил протиповітряної оборони? Вітаю вас, пані Оксана. Героям слава! У ніч на 26 липня російські терористи вдарили балістичною ракетою «Іскандер-М» із Ростовської області, що на Росії, по Донеччині, та ударними безпілотниками типу «Шахет» із напрямків Мисчауда, що на тимчасово окупованій території українського Криму, та з російського Курску. Радіотехнічними військами повітряних сил Збройних сил України виявлено та здійснено супровід 22 шахедів. 20 з них збито протиповітряною обороною у Херсонській, Сумській, Житомирській та Чернігівській областях. Щодо обстановки на лінії бойового зіткнення. На Харківському напрямку Сили оборони України відбивали 9 штурмових дій противника біля Глибокого, Вовчанська та Тихого. На Куп'янському напрямку відбулося 10 бойових зіткнень поблизу Стельмахівки, Петропавлівки, Степової Новоселівки та Синьківки. На Лиманському напрямку росіяни атакували 13 разів неподалік Макіївки, Невського та у Серебрянському лісництві. На Сіверському напрямку українські захисники відбивали 6 штурмових дій російських загарбників поблизу Спірного, Верхньокам'янського, Миколаївки та Іванодар'ївки. На Краматорському напрямку росіяни атакували 11 разів в районах Іванівського, Часового Яру, Калинівки, Григорівки та Майського. На Турецькому напрямку російські війська здійснили 11 атак неподалік Північного, Нью-Йорка та Залізного. На Покровському напрямку Сили оборони України відбили 43 штурмові дії російських окупаційних військ в районах населених пунктів Воздвиженка, Іванівка, Тимофіївка, Веселе, Новоселівка Перша, Новоолександрівка, Новожеланне, Яснобродівка, Прогрес та Калинове. За підтримки авіації росіяни намагалися витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Новоселівки Першої та Воздвиженки. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 19 атак біля Красногорівки, Костянтинівки та Парасковіївки. На Врівівському напрямку російські війська здійснили 14 штурмів біля Великої Новосілки, Водяного, Костянтинівки та Роздольного. На Оріхівському напрямку відбулось 4 бойові зіткнення в районах Малої Токмачки, Юрівки, Щербаків та Новоандріївки. На Придніпровському напрямку усі атаки росіян також не мали успіху під час штурму наших оборонних рубежів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби зафіксовано 147 бойових зіткнень. Минулої доби загалом російські терористи завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах один ракетний удар із застосуванням однієї ракети, також 90 авіаударів, скинувши 151 керовану авіаційну бомбу. Крім цього, росіяни здійснили понад 4900 обстрілів, з них 104 із реактивних систем залпового вогню. Оксано? Пане Дмитре, а що відомо про втрати російських окупантів і які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула? Пані Оксано, українські захисники та захисниці продовжують активними діями виснажувати російських загарбників вздовж лінії бойового зіткнення. Вчора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 17 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупаційних військ, а також уразили 3 засоби протиповітряної оборони, артилерійський засіб та гармату. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 950 осіб. Також українські захисники та захисниці знешкодили 7 танків, 11 бойових броньованих машин, 36 артилерійських систем, 73 безпілотника оперативно-тактичного рівня, 56 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки ворога. Приєднуйтесь до лав Сил оборони України, наша сила у єдності. Слава Україні! Героям слава! З нами на зв'язку був речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Гуцуляк.